Друзі, добрий вечір. Дуже раді вас бачити. Як мені сказали, у вас що відкривається, Маріна сказала, у вас що відкривається новий сезон? Якщо так, то да, я не знаю вас, коли відкривається сезон, але він дійсно відкривається чудово. З мого боку, тут представлені твори, які я зробила за 2,5 роки. І почалось все от саме з цих робот за моєю спиною. Вони задали тон моєму настрою і моєму творчому процесу, який досі триває. А саме Олексій створив під враженням, в принципі, бо ми кілька разів приходили до студії, переглядали ті роботи, і от одного дня Олексій сказав: «Все, я от бачу, я придумав, як я буду робити, якою буде та експозиція і про що то буде». І десь за місяць ми точно вже знали назву виставки, визначили, що це буде іншими шляхами. Я залишаюсь з собою, і мої роботи залишаються про моє життя, але все ж таки ці 2,5 роки вони внесли інший настрій та інший напрямок. Олексій, він тонко, він ще колись казав: я можу розставити пару гілочок поміж твоїх робіт, і це вже буде повна історія. Звісно, що це виявилось набагато складніше, тому що в нас з'явився шлях, і Олексій от розвинув цю тему. Я дуже вдячна, тому що теж дуже багато всього в роботах Олексія – це не пряме висловлення, пронизано, скажімо, стрілами чи проросше травою. Тобто кожен може побачити в цьому щось своє. По-перше, ми шукали пару, да? На виставку, тому що у нас традиція, де в парах робити виставки. І я кажу, я думаю над цим, але ти кажеш, якщо думати, я хочу з тобою робити цю виставку. З самого початку, коли ми подивилися в майстерні Лисини роботи і почали про це розмовляти, про цей проєкт, і я собі зразу якось побачив, що я б хотів би тільки робити якісь інсталяційні штуки. Я тоді став Лисе. Ти знаєш, до твоїх робіт мені вистачить яких там паличок поставити, там чорних чи білих, і може цього і вистачить. Але коли вже остання наша зустріч, йшла розмова про ідею, концепцію проєкту, про назву проєкту, і коли вийшла так спонтанно ця назва «Інші шляхи», мені захотілося зробити цю інсталяцію, яка називається «Шлях», але «Шлях», тому що це дуже багато тут символів, шлях, де його початок, до його кінець. Ми живемо в цьому процесі, і нехай він буває і радісний, він буває і жахливий, але все одно ми йдемо, тому що я теж мені казав, що мистецтво — це хвороба, і ти не можеш нічого не можеш не робити. До речі, теж на початку війни хтось там був в якомусь шоці, Лесі було важко працювати, взагалі не могла працювати. І я якось дуже швидко в цю ситуацію поринув і почав працювати. Але я був за кордоном, я був в Польщі.
тому місці, де ми завжди працюємо на пленерах. Дуже хотілося, щоб цей проєкт був дуже тонкий, тому що, ну як можна зробити інше щось з Лесі? Леся зовсім інша, не зовсім, але інша, інша мова. Може, про це і історія інша. Про що ми зараз говоримо, це інша історія. І тому інша історія потребує іншої мови. Шляхи, причому у всіх значеннях, насправді, шляхи, творчі шляхи нові, які ми шукаємо, тому що ми обмежені в матеріалах, ми в інших обставинах, там, це робота поза студією в зовсім іншому ритмі життя, це пошук нових шляхів. В принципі, дороги, якими ми ходимо, да, ті самі місця, де ми маємо в Києві, вони начебто не змінились, якщо не змінились візуально. Да, тобто вони набули іншого сенсу для кожного з нас. І в цьому сенсі це теж інші шляхи вже. Сенсів багато. Хто що побачить? Тобто це ж... не підручник з темою, да, і роз'яснення. Тобто кожен він прочитує і пропускає через себе всі слова, всі зображення, і, можливо, у когось з'являться якісь інші відчуття, інші шляхи, і чимось іншим він це пов'яже. Але у нас про саме, мабуть, ті шляхи в нових обставинах. Інше життя, інша мова. Так. Так що інша мова, інше життя. Так, це правда.